Засідання другої сесії Ужгородської міськради стартувало зі звернень містян про наболіле. Жителі двох найстарших мікрорайонів міста – Радванка, Горяни – зібралися, аби вирішити проблему систематичного підтоплення вулиць, яке дошкуляє із 1991 року. Неодноразові звернення до міської влади так і не дали результатів. Вкотре підняли питання, підкріпивши понад сотні підписів тамтешніх. Це для вас виділення коштів для збільшення потужностей системи перекачування стічних вод, що на вулиці проєктна, тому що це була одна із ваших відповідей нам, чому у нас відбувається систематичне підтоплення. Тому що підтоплює будинки, двори, кочегарки, гаражі, тілниці в людей. Ну, реально це велика проблема. Зробити виїзну робочу комісію з депутатського корпусу, залучити мешканців наших мікрорайонів для того, щоб встановити, можливо, інші причини підтоплення наших мікрорайонів. Позиції щодо реконструкції двох КНС, місць Ужгороді, КНС номер 2 і КНС номер 5, які відповідають за перекачення розводисько-фекальної каналізації на очисні споруди. Також ми виходили з питанням про реконструкцію мереж водовідведення, починаючи з мікрорайону по вулиці обмеженої вулицею Гранітною і проєктною. На даний момент документація знаходиться в відділі капітального будівництва, треба уточнити по вартості і об'єму виконання робіт. Я думаю, що ви підтримаєте ці наші міроприємства. Також ужгородці підняли питання вирубки і обрізки дерев без дозволу мешканців будинків та незаконних забудов у місті. Так одразу 10 детальних планів території із порушеннями умов містобудування розглядали на засіданні. Площа Постолаті, де зараз зелена зона, і планувалося, хоча це зелена зона в приватній власності, там планувалася 4-поверхівка. Вдалося переконати, переробити цей детальний план, і на наступну сесію він вже піде змінами, і там залишиться зелена зона. Ще одному об'єкту на вулиці Собринецькій вдалося переконати зменшити поверховість і внести зміни моїм критичним зауваженням і фракції Рідного Закарпаття про те, що 7-поверхівку зробити 5-поверхівкою, обмежити поверховість. Вдалося 16-поверхівку в Ужгороді, яка мала бути біля Ротарі парку, переконати міського голову і архітектора запустити процедуру скасування містобудівних умов і обмежень і обмежити висотність цієї забудови на рівні гуртожитку, який є поряд. Значить, по всіх незаконних будовах в нашому місті ми звернулися до суду про знесення таких незаконно збудованих новобудов в нашому місті. Тому це питання вже вийшло за межі компетенції міської ради. Ми відреагували управління архітектури та містобудування, управління архбудконтролю. Відповідні є штрафні санкції, приписи. І ми ці всі матеріали направили до суду. Депутати у свою чергу звернулися до президента України і уряду щодо внормування та зниження тарифів для населення. Стосовно врегулювання ситуації з обмеженням лише сидячими місцями пасажирських перевезень під час карантину і підтримки підприємців під час пандемії через систему компенсацій. Далі перейшли до затвердження запланових проєктів рішень, серед яких низка програм різних сфер життєдіяльності міста, концепція велоінфраструктури та земельні і майнові питання. Передбачено будівництво велопарковок для того, щоб у нас є грантовий проєкт, який ми зараз реалізовуємо, для того, щоб надати цьому також юридичний і правовий статус, ми прийняли рішення про будівництво таких велопарковок в нашому місті. Важливе було рішення щодо звільнення від податку за землю, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, для того, щоб досить важка зараз економічна ситуація для того, щоб мешканці ще не несли додаткове фінансове навантаження. Також сьогодні це рішення нами було підтримано. Загалом депутати затвердили понад півсотні проєктів рішень порядку денного і низку земельних питань відправили на доопрацювання до наступного засідання.